Напад на копів у Києві. На Троєщині, коли поліцейські перевіряли документи в одного з жителів району, той жбурнув у патрульне авто гранату. Речник МВС Артем Шевченко на Фейсбуці повідомив деякі деталі. Вибух стався на зупинці громадського транспорту. Пошкоджено поліцейський пріус, торговельний кіоск і павільйон зупинки. Самі ж правоохоронці серйозно не постраждали. Нападника затримали.